Основною метою зборів було закріплення набутих знань, отриманих під час вивчення предмету «Захист вітчизни». В рамках цих зборів також проходить День цивільного захисту і об'єктові тренування. Ми вже не в перший раз проводимо, це нам добре відомо, заклад просто нам тут добре проводити, тому що достатньо матеріальна база на любий, чи в дощ, чи в негоду, чи в погоду нам тут добре проводити. Навчально-польові збори розпочалися з Державної служби надзвичайних ситуацій, де відбулися показові виступи рятувальних служб, пожежної частини та швидкої медичної допомоги. Відтак старшокласники розділилися на дві групи. Дівчата, які займалися медико-санітарною підготовкою, продовжили заняття в НВК загальноосвітньої школи номер 10. А юнаки свої практичні навички з тактичної та прикладної фізичної підготовки вдосконалювали на базі Калузької автошколи Товариства сприяння обороні України. Варто зазначити, що разом із юнаками свої фізичні дані демонструвала і троє дівчат, які в майбутньому своє життя планують пов'язати з військовою службою. Дуже задоволена своїм вибором Зоряна Жданова. Каже, заняття фізичною підготовкою додало їй впевненості в собі, якої раніше бракувало. Тому радить юнкам не думати, що армія і дівчина – це щось різне. Насправді жінка є витривалою і вона може пережити все. Навіть наші дівчата є кращими за хлопців, що ми також можемо багато і ми не відрізняємося. Якщо ми йдемо віджиматися, ми йдемо віджиматися разом з хлопцями і це, напевно, нас якраз і сюди приваблює. Тільки перейшовши, я відчула зразу собі силу, що я можу займатися, що я не така вже і слабка, це дало мені витривалість. Навчально-польові збори проводили не тільки учителі захисту вітчизни, але й працівники відповідних структур – Калузького об'єднаного військового комісаріату, управління з надзвичайних ситуацій, Товариства Червоного Хреста. Під час заняття випускники отримали майстер-класи з першої медичної допомоги, ознайомилися з першочерговими діями при виникненні надзвичайних ситуацій, а також із видами озброєння та бойової техніки сухопутних родів військ. Дізналися про порядок вступу у вищі навчальні заклади військового спрямування та служби за контрактом. Попрактикувалися у стройовій підготовці та поправлялися у розбиранні та складанні автомата. Військова підготовка надзвичайно потрібна, переконаний випускник загальноосвітньої школи номер 10 Назарій Харкевич. Каже, розвиває дисципліну, виховує вольові та патріотичні якості людини. Виховуючи себе, ми виховуємося всі разом у дусі патріотизму, у дусі сили, духу, в тому, що ми можемо захистити своїх рідних, тим більше, коли складається така ситуація в країні. Я вважаю, що це для всіх надзвичайно важливо, і захистити себе і своїх рідних – це є першочергове завдання кожного з нас. На думку учня 11 класу Назарія Харкевича, до військової підготовки варто залучати й інші команди, щоб відчувався дух суперництва. Такі заходи дуже потрібні, зізнається директор автошколи Товариства сприяння обороні України Зиновій Кусь. Після практичних занять кращих учнів було нагороджено грамотами, а завершився захід польовою кухнею, тож випускники мали можливість ще й спробувати солдатської каші.